З 19 серпня ось цей знак, який означає заборону усіх транспортних засобів, замінять на ось цей, який означатиме заборону руху механічних транспортних засобів. Змінювати знак інспектори ДАІ змушені через нову редакцію правил дорожнього руху. Новий знак 3.2 «Рух механічних транспортних засобів заборонено» означає, що будь-яким легковим чи вантажним автівкам їхати під знак заборонено. Аналогічно замінять дороговказ із іншого боку перед виїздом на міст з проспекту Степана Бандери. Дорожній знак 3.1 «Рух заборонено», якщо в старій редакції він встановлюється на окремих ділянках дороги і забороняв рух всім транспортних засобам, то в новій редакції чітко прописано, що даний дорожній знак може встановлюватися тільки в двох випадках. Це якщо на пішохідній зоні, або якщо ж дорожнє покриття не відповідає для руху транспортним засобом. Встановлюється, даний знак може встановлюватися тільки в цих двох випадках. Значить, в зв'язку з цим цей даний дорожній знак з 19 серпня 2013 року буде здійснюватися заміна на дорожній знак 3.2 «Рух механічних транспортних засобів заборонений». Що стосується тих водіїв, місце роботи яких на території дії знака, їм можна заїжджати, однак слід мати відповідний документ, який підтверджує місце роботи на цій ділянці.